В Україні набув чинності новий закон про мобілізацію. Протягом 60 діб усі військовозобов'язані мають оновити свої дані в ТЦК. Окрім цього, від 18 травня скасували термін «обмежено придатний», скоротили строк дії ВЛК до 1 року та ввели низку інших змін. А що ви думаєте про такі заходи щодо посилення мобілізації? З однієї сторони, примусова мобілізація для демократичної країни – це дуже важко. З іншої сторони, люди хочуть перемогти, але не хочуть воювати. Ну, я не знаю, як до цього ставитися правильно, тому я, мабуть, стримуюсь від чіткої якоїсь відповіді. Я не можу відповісти, мій син служить. Не знаю. Якщо потрібна мобілізація, її треба проводити. Проблема в другому. Вот. Почему мобилизация как-то мало касается детей министров, губернаторов, миллионеров и прочей знати? Конечно, правильно. Но все-таки надо защищать страну, не прятаться, а защищать. Будем надеяться, что все будет хорошо. Положительно. Чому? Ну, тому що Україна буде існувати, якщо буде армія.